Із 19 грудня по 19 січня – розважальні заходи для дітей та дорослих. Загалом їх запланували 140. Біля районних ялинок відкриються постійно діючі майданчики з аніматорами. У цирку вже стартували новорічні вистави для дітей пільгових категорій і талановитої малечі. Таких вистав буде 5. Окрім перегляду дійства, 10 тисяч дітей отримають подарунки. Потім 22 грудня центром Дніпра пройде карнавальна хода. У ній візьмуть участь, так обіцяють, 1500 людей. Завершиться парад у парку імені Глоби відкриттям єдиної в Україні ялинки із обертальним механізмом. Її висота – 32 метри. 23 грудня концерт гурту «Тік» відкриє головну ялинку міста на площі Героїв Майдану. А 25 числа навпроти Палацу культури «Шинник» пройде конкурс новорічних дерев із вторинної сировини. Цього року ми святкуємо два Різдва. Перше Різдво ми святкуємо разом із західним світом 25 грудня. Буде і хор церков міста, також буде мюзикл «Симфонія Різдва», теж розважальна програма. 6 січня у нас буде організовано дитячі вистави об 11 годині, о 14 годині. Також 7 числа у нас буде яскрава програма з Олегом Скрипкою і Лігрант Оркестра.